Ну, я думаю, що баскетбол 3x3, він має дуже великі перспективи. І навіть, що за декілька років популярність в Україні зросла в рази, це дуже, дуже радує. Але зараз я бачу, що перше, що є успіх чи ні, це наявність глядачів на трибунах. Сьогодні майже повні трибуни, люди стоять, і це зацікавленість, велика зацікавленість молоді, людей, які люблять баскетбол. Це демократичний такий вид спорту, який дає можливість реалізувати себе людям, які є причини не змогли реалізувати свою баскетбольну любов до баскетболу в класичному баскетболі, то вони мають можливість це зробити в баскетболі 3x3. Це дуже приємно, і цей вид спорту має дуже великі перспективи. Я думаю, що скоро він буде навіть олімпійським видом спорту. Двері були відкриті для всіх, хто бажав грати. Це вже праця людей, які формують ці команди, які вважають за доцільне брати професійний гравців, щоб не брати професійний. Я б хотів, щоб багатше грали гравців непрофесійних, тому це взагалі зробило баскетбол більш таким широкому виді, більш популярним.